Цінуй свою історію з нашим партнером. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. 15 грудня 2000 року о 13 годині 17 хвилин Чорнобильська атомна електростанція остаточно припинила генерувати електроенергію. Згідно з постановою Кабміну України від 29 березня 2000 року був зупинений останній третій енергоблок ЧАЕС. Фактично, його зупинили ще 6 грудня через проблеми в системі захисту, але 14 грудня запустили ще раз на мінімальну потужність для офіційної церемонії зупинки, участь у якій взяв президент України Леонід Кучма, члени уряду та учасники міжнародних делегацій. На цей крок Україна пішла насамперед через наполегливі вимоги світових політиків і Оттавського меморандуму 1995 року, адже на той момент ресурс АЕС ще не був вичерпаний, і країна втратила біля 5% енергогенеруючих потужностей. Кількома роками пізніше, у листопаді 1996-го, була припинена робота першого енергоблоку, а у березні 1999-го – енергоблоку номер 2. Згідно з указом президента України, на базі Чорнобильської АЕС створено державне спеціалізоване підприємство «Чорнобильська АЕС», яке має зняти з експлуатації енергоблоки атомної станції і перетворити об'єкт «Укриття» в екологічно безпечну систему. 15 грудня 2000 року у Києві відбувся перший протест в рамках акції «Україна без Кучми». Його учасники вимагали відставки президента країни Леоніда Кучми, з яким пов'язувалося вбивство опозиційного журналіста Георгія Гонгадзе. У акції взяли участь 24 політичні партії та громадські організації. Вимагаючи відставки Кучми і керівників силових відомств, а також проведення незалежної експертизи у справі зниклого журналіста Гонгадзе, вони розбили на Майдані Незалежності у Києві наметове містечко. Але 27 грудня під приводом реконструкції площі маніфестантів змусили прибрати намети. Незважаючи на це, 14 січня 2001 року розпочався другий етап акції, який тривав до 1 березня. Увесь цей час на Хрещатику та Майдані Незалежності проводилися масові акції протесту, мітинги та маніфестації. 1 березня наметове містечко на Хрещатику було ліквідовано силовими підрозділами. Розв'язка акції «Україна без Кучми» відбулася 9 березня. У день народження Тараса Шевченка біля його пам'ятника у Києві відбулася чергова демонстрація, а кілька її членів були затримані правоохоронними органами. Одразу після цього більшість мітингувальників рушила до Київського управління МВС з вимогою звільнити затриманих. Завершилася хода біля секретаріату президента на Банковій масовими сутичками між учасниками акції та загонами Беркуту. В результаті сотні опозиціонерів опинилися за ґратами. Леонід Кучма залишився при владі, а імена замовників вбивства Георгія Гонгадзе не встановлені досі. 15 грудня 1883 року народилася видатна українська майстриня розпису Ганна Собачко-Шостак. Сім'я Ганни жила в глибокій бідності, через що дівчині з маличку довелося важко працювати в полі у заможних селян. Повернувшись з поля додому, Ганна робила малюнки на папері, розмальовувала стіни в хатах, розписувала рушники для сусідів. У 1910 році у село Скопці приїхала відома меценатка, любителька народної творчості, активна учасниця революційного руху Анастасія Семиградова. Вона просто закохалася в роботи Ганни, стала купувати її рушники і навіть надала талановитій дівчині кімнату в своєму будинку, забезпечивши всім необхідним для малювання. Незабаром меценатка познайомила художницю з Євгенією Прибільською, яка навчалася у відомого художника Петра Левченка. В листопаді 1915 року за підтримки передових діячів культури, особливо Олександри Екстер, найяскравіші роботи Ганни потрапляють на московську виставку «Сучасне декоративне мистецтво». Так Ганна Собачко-Шостак стає знаменитою. Її талант підкорив всю культурну еліту Москви. У 1931 році Ганна оформлює український павільйон у Москві на Всеросійській сільськогосподарській виставці, за що отримує звання майстра народної творчості і стає членом Товариства художників СРСР. 3 грудня 1965 року українська народна художниця померла. Доріжка до будинку Ганни була засипана ягодами червоної калини, а труну з тілом художниці несли на вишитих нею рушниках.
Все своє життя Ганна Собачко-Шостак малювала лише квіти, і ні одна квітка жодного разу ніде не повторилася. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. Цінуй свою історію з нашим партнером.